мій Спасителю. Я прийшла до Тебе і кричу перед Твоїм обличчям. Ти дивишся на мене, а я на Тебе. Ти укрився від мене під маленьким кусочком хліба. Мій розум заслабенький, щоб зрозуміти і пояснити це. Я повинна просто вірити Твоєму Слову. Ти бо сам сказав, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Яке неспогненне диво! Всемогутній Бог, який створив Всесвіт, стається для мене тілесною поживою, щоб злучитися зі мною і обдарувати мене вічним життям. Жодна людська уява не могла б такого намислити. Це вчинила тільки любов, велика любов Бога до мене. Тут, у Пресвятій Євхаристії, милосердний Бог відкрив для мене навстіж двері спасіння. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Ісусе, Ти уклав зі мною угоду і скріпив її своєю смертю та підписав її своєю кров'ю. Мало того, щоб запевнити мене у своїй вірності, Ти залишився для мене тут, у Пресвятій Євхаристії. Ти прийняв вигляд хліба і повністю віддався в руки людини. Світ завжди був ворожий до Тебе, але це Тебе не зупинило. Заради спасіння всіх людей Ти і далі готовий терпіти зневаги, відкинення, насмішки, забуття, святотатства і навіть знищення. Як часто люди проходять попри Тебе загненого в церкві і стидаються схилити голову, привітатися з Тобою та промовити кілька слів до Тебе. Ісусе, Ти сміливо стояв перед Пилатом і розпинателями. Ти боронив мене і взяв на себе мій гріх та помер через мене. А я не маю відваги засвідчити, що я прийняла Твоє спасіння і стала Твоєю дитиною. Мене не катують і не розпинають, а я зрікаюся Тебе, я зраджую Тебе в найменших дрібницях. Прости мені, Ісусе, і дай силу вистояти і бути Твоїм свідком. Ісусе, присутній тут у Пресвятій Євхаристії, Ти так багато зробив для мене, а так мало вимагаєш назамін. Ти просиш тільки щиро прийняти Тебе до свого серця, прийняти Твою любов і відповісти Тобі любов'ю. Чи можу я не любити такого свого Бога, який повністю віддав себе за мене? Сокрушення.